Мир вам. Мене звати Микола Савчук. Я не розпочав би цього всього заходу, якби не було можливості вирішення проблем, наших з вами проблем на її поставлення. Це проблема цукровий діабет другого типу. Там є ще дві нозології, тобто хвороби. Про них пізніше. В принципі, і про цукровий діабет пізніше поглиблено. Зараз загальний стан, загальні підходи і загальні перспективи. Ну що ж, почнемо з Богом. Зразу для розуміння. Я не лікар, і я не збираюся вас лікувати. Буду годувати вас своїм харчовим продуктом. Ви самі себе вилікуєте, причому з вірогідністю понад 80%. Я займаюся підшлунковою залозою з 2002 року по 2009 рік. Вважаю, займався успішно. Підтвердження викладені будуть тут. Це дослідження, до яких я також дотичний. Крім того, критично логічне міркування. А тепер по суті. З усіх нозологій, на мій погляд, найбільш недопрацьована це цукровий діабет другого типу. Ні, вона не полишена уваги. Навпаки, практично при зверненні до лікувального закладу обов'язковим є аналіз на цукор. Так що з цим усе в порядку. Я маю на увазі інше. Вивчення її причинності коріння аж до нейрона. Що ж ми знаємо про цукровий діабет другого типу? Офіційне трактування. Підвищення рівня цукру в крові. І все? І все. І перелопатьте медичні бібліотеки, перегабайте інтернет, суттєвого нічого. Ну добре. Тоді, хоч може ми знаємо причину. Так, причина є. Це інсулінорезистентність. А причина інсулінорезистентності, вона є? Причина є. Надмірна вага, ожиріння, неправильне харчування, гіподинаміка, і ще неправильний сон, психологічне перенавантаження, і ще. Я погоджуюсь на те, що це фактор ризику. Погоджуюсь. А як ви думаєте? Люди з попередньо перерахованими ознаками, вони всі хворіють на цукровий діабет? Вам казати відповідь? Не буду. Давайте трошки самі включайтесь. Ще визначення інсулінорезистентності, причинність. І все. І далі все. Обрубано. Визначили і обрубано. Давайте проведемо якусь аналогію. Це на кшталт того, що у вас болить у боку. І причина цього болю – це нейрони, які проводять больовий сигнал в центральну нервову систему. Це те саме практично. Але ж справжня причина є? Вона мусить бути. Те, що вона не виявлена, не означає, що її немає. Лікарі-ендокринологи, якщо у доброму гуморі, люблять розказувати механізм проходження молекул глюкози у клітину. Ви, напевно, вже чули це. Але повторюю, може хто не чув. Або так, або щось подібне з моєї сторони.
Молекула інсуліну бере за руку молекулу глюкози або захвачує її, заломивши руки, і повела до клітини. Там в клітинній мембрані чи на мембрані, тобто оболонці, рецептор, він же є отвір. Інсулін як ключик проводить всередину молекулу глюкози. Можливо, це як варіант. Він його там гладить, той рецептор, а може лякає, і той проходь глюкозу. Ніхто дотеменно не знає. Я так розказав, ніби з тим, що розпочав, погоджуюсь. Ні. No. Я не погоджуюсь з визначенням резистентності як причинність цукрового діабету другого типу. Дивіться. Тут не потрібно глибоко лізти. Включайте логіку, і я вас виведу на те. В нормі, в організмі енна кількість цукру. Хай буде 100 молекул. Легше рахувати. Коли їх буде 120 штук, у вас цукровий діабет. Інсуліну також 100 штук, а провів тільки 80 штук глюкози. Чому не провів ще тих 20? В силу свого виховання. Не так привітався, не так погладив рецептор, а може й не зумів його налякати голосом писклявим. Не знаю. Значить інсулін не такий, неякісний, не виконує свою функцію. Тепер ми додаємо екзогенного інсуліну, 30 молекул. Простіше рахувати. Добавлений інсулін зв'язується з тою глюкозою, що залишилось, і вуаля. Цукор в нормі. Висновок. Якщо для нейтралізації 100 молекул глюкози необхідно 130 молекул інсуліну, то стає зрозумілим, що 30 молекул інсуліну браковані. Це чиста логіка і математика. Дивіться, Вікіпедія. Недостатня біологічна відповідь клітин на дію інсуліну при його достатній концентрації в крові. Дивіться ще, фармацевтична енциклопедія. Резистентність до інсуліну, що є нездатністю клітин відповідно реагувати на звичайні рівні інсуліну. А тому визначення причини виникнення цукрового діабету другого типу як інсулінорезистентність, не хочеться озвучувати думку. Скажімо так, не зовсім підходить. Причину правильніше було б назвати щось на кшталт інсулінодефункціонульоз, тобто інсулін з утраченою функцією. Підозрюю, що у вас запитання, і що це дасть? Зараз ви зрозумієте. Взагалі, усе те, що розказував до цього, чекайте, трохи не так. Мета попередньо інформації – це показати хибність визначення однієї ланки ланцюга, яка не вписувалася в загальну концепцію причинності цукрового діабету другого типу. Так от, ця ланка по-їхньому інсулінорезистентність. Тобто клітинний рецептор не приймає такого ключа, як інсулін. Не весь інсулін, частину його. Я знаю, що повторююся, але це я повторююся не для себе, для вас. Оцей момент є дуже важливим. І тепер, коли у нас причинність інсулінодефункції, пазли лягли на місце. Дивіться. Якщо ви зрозуміли попереднє, погоджуєтеся з ним. А не погодитись просто неможливо. І ще раз. Якщо ключик, в даному випадку інсулін, не може відкрити двері, а другий ключик також інсулін, ці двері відкриває, то що у нас несправне? Це, звичайно, ключик. Все. Тому тему закрили. По-іншому пояснити не можу. Ще зауважу,
Це також важливо. Те, про що розповідав, стосується організму в стані спокою, без екстремальних станів та великого фізичного навантаження. При навантаженнях працюють трохи інші механізми, регулятором яких є центральна нервова система, а саме один з відділів мозку гіпоталамус. У стані спокою він також відповідальний за регуляцію, а далі все пішло по ланцюгу, в залежності від кількісних потреб організму в енергії, тобто глюкози. Виробляється певна кількість інсуліну. І на цьому етапі причинність розділяється на два варіанти. Перший. Бета-клітини виробляють інсулін у повній мірі, але якась частина його, грубо кажучи, бракована. І другий варіант. Порушена нейрогуморальна регуляція, наслідком якої є спотворена інформація для бета-клітин підшлункової залози, як правило, в сторону зменшення. І відповідно, інсуліну виробляється менше норми. Тепер до частини другої, потім ми їх з'єднаємо. Офіційно-наукове визнання нейрогуморальної регуляції. Мушу зачитати. Нейрогуморальна регуляція – одна з форм фізіологічної регуляції в організмі людини та тварин, при якій нервові імпульси і речовини, які переносяться кров'ю та лімфою, метаболіти, гормони, а також інші нейромедіатори беруть спільну участь в єдиному регуляторному процесі. Тепер про наш продукт. Це певні частини тіла двостулкових молюсків бівальвія. Вони дегідровані, тобто обезводнені, приготовлені таким чином, щоб максимально зберегти цілісність білка. Двостулкові молюски, як морські, так і пресоводні, одні з найпростіших форм царства тварин. Ми також відносимось до цього царства. Нейрогуморальна регуляція, я тільки що про неї зачитував, відбувається на зовсім інших принципах, ніж у савців, людей зокрема. Мається на увазі відсутність центральної нервової системи, по-простому мозку, і заміна його нервовими вузлами, гангліями. Це практично безсмертне створіння. Термін її життя, я не хочу сказати безмежний, але дуже тривалий. Дуже тривалий. Це якщо за умови, що немає хижаків. Взагалі вони на планеті Земля вже понад 540 мільйонів років. Це одні з найстійкіших тварин. Інші види вимирають, утворюються, знову вмирають. А двостулкові як були, так і є. Мусите зі мною погодитись. Якщо так довго існують, то регуляторні функції на найвищому рівні. Тепер дивіться. Життя на планеті Земля почалося з найпростіших організмів. Принцип його закладений Творцем, діє і сьогодні. Мається на увазі принцип побудови клітини. Лінія приматів еволюціонувала своїм шляхом, а лінія двостулкових молюсків своїм власним. Двостулкові – ті самі основні життєві функції без центральної нервової системи. Одна з функцій – енергетична. А це що? Це глюкоза. У нас ланцюг. Центральна нервова система, гіпоталамус, утворення чи то невідомого поки що гормону чи речовини, яка інервує роботу бета-клітин. Двостулковець без гіпоталамусу, але також виробляються речовини, які стимулюють бета-клітину на продукування інсуліну. 10-денний прийом продукту ніби перезавантажує організм. Більшість органів та систем це дуже видно якраз на діяльності підшлункової залози та бета-клітинах, ослівцях Лангерганса. Тепер мета цього заходу та механізми досягнення.
Я хочу покінчити з хворобою цукровий діабет другого типу, залучившись вашою підтримкою. Перший раз у 2003 році, вивівши препарат на ринок, тоді він був зареєстрований як БАД, та реалізовуючи його через аптечні мережі, я допустив помилку. Помилка полягала в тому, що я не мав зв'язку з людьми, з тими, хто користувався Кримбадом. А тому у 2009 році тодішня влада змогла мене перемогти. Якщо правильніше, то просто знищити. В подальшому, можливо, я розповім цю історію. Зараз ми повинні так побудувати наші взаємовідносини, щоб з кожним, хто користувався продуктом, був зв'язок. Коли таких зв'язків набереться кілька тисяч, тоді ніхто, ні Кабмін, ні МОЗ України не зможуть відмахнутися від факту. Практична медицина важливіша, ніж теоретична. І тоді будуть змінені протоколи лікування цукрового діабету другого типу, і гострого та хронічного панкреатиту, трофічної виразки. Ну і там ще є питання. Ви потрібні мені, я потрібен вам. Це наш з вами симбіоз. Дасть Бог, і ми справимося з цією проблемою. І світ стане хоч на маленьку долю справедливіше. Ну, на цьому поки все. Дякую вам за увагу. Думайте.